Рятувальники отримали повідомлення про замінування усіх миколаївських лікарень. Ольга Харван завоювала золото на чемпіонаті Європи з фехтування. Добрий день, в ефірі новини «Я Миколаїв». В студії для вас працює Світлана Кльосова. В Миколаєві замінували всі лікарні. Анонім залишив повідомлення на електронній пошті Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області, де повідомив, що вибухівка спрацює о 13:00. В 11:50 до міської лікарні номер 3 прибули рятувальники та медики. Оперативні служби виїхали до всіх лікарень міста. Рятувальники встановили колонку на пожежний гідрант. На місце не прибули піротехніки та кінологи. О 12:45 почалася евакуація. Олександр Чеботарьов, головний лікар лікарні номер 3, каже, близько 250 пацієнтів та близько 120 осіб медперсоналу евакуюють в безпечне місце. Також 50 пацієнтів, що не можуть пересуватись самостійно. Надам ефективні повідомлення про мінування у Миколаїві та області розпочались 27 травня з Національного університету імені Адмірала Макарова. Протягом наступного тижня анонім повідомляв про мінування готелів, Южноукраїнської атомної електростанції, греко-католицького храму та зоопарку. Аналогічні ситуації простежуються по всій країні. Сьогодні зранку на трасі Н-11 Дніпро-Миколаїв неподалік від села Мар'янівка, що в Баштанському районі, мітингувальники перекрили дорогу. Через відсутність пішохідного переходу мітингувальники перейшли до села Виноградівка. Там встановили намет. Усього 30 людей. На дорозі утворився затор. Легкові автомобілі об'їжджають польовою дорогою. Для великовантажного транспорту проїзду немає. Ініціювали акцію протесту жителі Баштанки та Національний корпус. Протестують проти руйнування дороги та відсутності вагових комплексів. За правопорядком слідкують правоохоронці. На місці працюють наші кореспонденти. Детальніше розкажуть у наступному випуску новин. У селі Кобливому, що у Березанському районі, відзначили 231-ю річницю села. На березі Тельгульського лиману влаштували екофест. Облаштували сцену, локацію з майстер-класами та виставками декоративного житлового мистецтва. Прийшла на свято з донечками 36-річна Ірина Барабуля. Живе у Кобливому з народження. Розповіла, за що любить село. Я народилась тут. Народилась, вже народила двох дітей, працювала в школі, зараз не працюю вже, взагалі з самого народження. Дуже подобається, тому що це моє рідне село, і я думаю, воно найкраще. В рамках заходу влаштували конкурс на кращу юшку. Участь взяли 5 сіл. 38-річна Оксана Радашова приїхала з Лугового. Ділиться секретами приготування своєї страви. Робимо уху нашу, таку інтересну, специфічну. Розкажу один секрет, лучше уха із петуха. Уха не вийде без м'яса, вона не буде така вкусна. Інна Жихарєва приїхала з родиною та друзями з Морського. Готують класичну уху. Рибу для страви ловила з чоловіком самостійно. Ми з мужем самі наловили рибу. Ми з чоловіком самі наловили рибу, почистили, ось сьогодні будемо варити. Це класична уха з бичків. З бичка найсмачніша уха. Це перевірено часом. Ніяка річкова риба не зрівняється з морським бичком. Юшка з печінкою бичка, вона буде дуже смачна, навариста. Оцінюють смакові якості юшки гості фестивалю. Ось це друга юшка, яку я куштую, але я не буду говорити, чия вона. По-перше, тут рибка вже з'явилася. Перед цим мене пригощали тільки юшкою. І вона не дуже солона. Я не люблю солоне. Святкування Дня села у стилі екофесту влаштовують у Кобливому вдруге. Чому обрали такий формат, розповів Коблівський сільський голова Володимир Панич. На сьогоднішній день ми, мабуть, це започаткували із того, що в нас тут екологічні території, які ми повинні показувати людям, що вони в нас є. Сьогодні наш Тельгульський лиман – один із самих чистих водойомів Європи. І ми започаткували таку ідею як екофест, то є все, що зв'язано з екологією, повинні розвивати, щоб більше запросити до нас і туристів, і бажаючих відвідати наші місця. До фестивалю долучилася Коблівська байкерська спільнота. 40 байкерів приїхало мотоколоною з селом. Роблять зупинку біля Свято-Троїцької церкви, аби отець Анатолій освятив мотоцикли. Я хочу вас благословити, щоб ангел-охоронитель ішов попереду вас, показував вам дорогу. І сина, і сина. 50-річний байкер Руслан Хімченко приїхав на фестиваль з Одеси. На мотоциклі їздить 5 років. Каже, на захід запросили друзі. Дуже великий праздник, присвячений 231-й річниці Коблива. І ми в
вирішили проявити свою повагу, так як ми тут буваємо часто, і приїхали. Тим часом на березі Лиману триває святкова програма. Місцеві творчі колективи демонструють свої вміння. Чотирнадцять кілометрів на велосипедах подолали Маргарита Короткова та Сергій Хільченко, аби відвідати екофест у Кобловому. Приїхали з Одеської області. Дізналися з соціальних мереж, здається, в Фейсбуці побачили афішу, що буде екофест, у Кобловому день народження. Вирішили на велосипедах проїхатися сюди, з Южного. Враження дуже приємне, відпочивають люди, їжа є, напої, все дуже добре. Як поруч у Лиман можна скупатися, якщо дуже жарко. Дуже-дуже приємно. Я в перший раз на цьому фесті. Усього на екофесті облаштували 25 локацій. Захід тривав до 22:30. Світлана Кльосова, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв. Уродженка Миколаєва Ольга Харван стала чемпіонкою Європи з фехтування. Фехтувальниця завоювала золото на чемпіонаті Європи у Дюссельдорфі, що в Німеччині. У фіналі спортсменка перемогла француженку Манон Брюне з рахунком 15-12. У півфіналі українка здолала угорську фехтувальницю Анну Мартон 15-10. Таким чином Харван став восьмиразовою чемпіонкою Європи. Фехтувальниця має 6 титулів в індивідуальних змаганнях та 2 у командних. Загалом у її активі 20 нагород чемпіонатів Європи – 8 золотих медалей, 7 срібних та 5 бронзових. Це була остання новина випуску. Наступний випуск дивіться о 17:00. Гарного вам дня!